У Луцьку п'яний поліцейський збив жінку та втік з місця аварії. ДТП трапилося 4 квітня на проспекті Відродження поблизу 6 години вечора. Нині відомо, що Державне бюро розслідувань за цим фактом відкрило кримінальне провадження. Внаслідок аварії постраждала отримала тілесні ушкодження. Станом на сьогодні проводяться експертизи, які встановлять ступінь важкості ушкоджень. У ДБР повідомляють, що під час скоєння ДТП працівник поліції перебував у стані алкогольного сп'яніння. У головному управлінні Національної поліції Волинської області повідомляють, що у момент скоєння ДТП поліцейський був поза службою і за фактом інциденту там розпочали службове розслідування. Відомо, що поліцейського, про якого йде мова, звати Роман Березюк, він є старшим інспектором протидії домашньому насильству відділу превенції Луцького районного управління поліції.